Поки рятувальники приборкують масштабні пожежі у Чорнобильській зоні та лісах Житомирщини, Дніпропетровщина також палає. У ДСНС області нарікають здебільшого на підпали. Кажуть, коли у пересушеній траві роблять підпал, вогонь поширюється досить швидко. А зараз карантинні заходи, відвідування лісів, там заборонено, але наші люди, як люди, йдуть на пікніки, йдуть на природу, йдуть в ліс, працюють на своїх присадибних ділянках. Випалюють сміття, траву біля дворів, біля огородів. І все це призводить до пожеж в екосистемі. Навесні люди підпалюють сухостій, мовляв, на місці спаленого добре ростиме свіжа трава. Однак це повір'я неодноразово спростовували екологи. Говорять, трава чи виросте, а от шкода природі, атмосфері та здоров'ю людей буде. Під час пожежі виділяються цілий набір таких забруднюючих речовин. Це, по-перше, ті ж самі дрібнодисперсні частки, про які ми казали, які, потрапляючи в легені, вони дуже є дрібними і є негативна дія, зафіксована медиками. Окрім того, це чадний газ СО, який є також забруднювачем, і є також і одним із газів, який сприяє зміні клімату. На Дніпропетровщині з початку року сталося майже 2000 пожеж. Ліси горіли на площі практично 20 гектарів. Боротися з пожежами швидко не дозволяють рятувальникам погодні умови. Посуху та відсутність дощів метеорологи пояснюють зміною клімату. Однак ті ж самі пожежі й позначаються на кліматі негативно. Звичайно, що задимленість, висока концентрація СО2, висока концентрація інших шкідливих домішок атмосфери, які попадають з продуктами горіння, шкідливо впливає і на здоров'я, і створює додаткові умови для парникового ефекту, про який ми кажемо, коли надмірна кількість шкідливих домішок атмосфери перешкоджає відбиванню сонячної радіації, створює парниковий ефект. Тобто всі ці пожежі тільки додають негативу до змін клімату. Останнім часом до пожеж додаються ще й пилові бурі. На днях у Дніпрі концентрація пилу в повітрі подекуди майже в п'ятеро перевищувала норму. Це було пов'язано із високим тиском, поривчастим вітром та підвищенням температури у приземному шарі, зазначають в обласному центрі екологічного моніторингу. За таких обставин мешканцям слід залишатися вдома та не відкривати вікна. Решта показників стану атмосферного повітря у Дніпрі без змін. За даними обласного ДСНС, радіаційний фон у межах норми. Вікторія Вахрушина, Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».